Цього вікенду Київ став столицею європейського дзюдо. 19 країн і близько 400 учасників віком до 17 років змагалися під час поєдинків Кубка Європи. На домашніх змаганнях у відборі до Чемпіонату Європи українські кадети мали на меті здобути якомога більше рейтингових балів. Спортсмени боролися, а тренери придивлялися до потенціалу юних дзюдоїстів. Тут можна перевірити не один состав, щоб виявити ребят сильніших, щоб вони добрались на Європу. Київський континентальний кубок завжди був успішним для українців. Два роки поспіль наші спортсмени вигравали медальний залік. Не став винятком і цей рік. Така позитивна тенденція відкидає всі припущення на збіг обставин і доводить наявність чемпіонських традицій в українській школі дзюдо. Але для традицій треба створювати питоме середовище. В останнє время український спорт піднімається все вище і вище, благодаря людям, які допомагають проведенню именно таких соревнувань. Общественна організація «Школа боротьби» допомагає дуже сильно і розвиває спорт в Києві. Я просто скажу про себе, що вони мені допомагають готуватися к Олімпійським іграм. Один з організаторів проведення Кубка Європи – столична громадська організація «Школа боротьби» активно готує молодих спортсменів для більшості турнірів на татамі. Дзюдо очень высокого уровня у нас в стране, ну, по моему мнению. Благодаря, скажем так, старой гвардии хорошо еще эти люди живы. И мы всячески пытаемся перенять опыт, который у них есть. И, надеюсь, будем, наша организация станет достойными правопреемниками этого всего начинания движения. Керівництво школи боротьби врахувало всі нюанси, які потрібні для підготовки і розвитку майбутніх чемпіонів. Головне, визначають тренери, слід пам'ятати, що це діти, тож умови створюються відповідні. Тут результативні тренування поєднані з розвагами. Це класно. Вони це будуть робити однозначно. Ну, вони роблять це у нас, і він пограв, пішов, потренувався. Класно. Батьки довольні, все довольні. Школа боротьби – це дуже хороша організація, которая детей как бы организовывает и дает им какой-то шанс, может быть, что уже и борцовки дарят, и трико, то есть дает какую-то мотивационную программу. Сергій Брощак, Володимир Тихомир, телеканал «Київ».